Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами жовтнево-листопадовий синоптикет вихідного дня. Такого довгого імені в мене ще не було, але все колись буває вперше. В суботу ще один місяць, а в неділю вже інший. Але настрій, що в останнього дня жовтня, що в першого дня листопада, однаковий, плаксивий. Один нібито йти не хоче, а другий заступати на вахту. Дитячий садок якийсь, чесне слово. У Дніпрі з 8 ранку суботи до 14 години дня – злива. Добре, що з перервами. З 14 і до вечора знову дощ. Води небесної вистачить і на неділю, і на понеділок. Листопад явно запасся рідиною надовго. Температура повітря обидва дні в середньому від 9 до 11 градусів тепла. Хмарно без прояснень, але без вітру. Марганець і Нікополь. На небі хмари, а з хмар дощ. Не буду вказувати часові проміжки, литиме два дні з перервами. Але точний розклад дощових концертів нам з вами ніхто не надасть. Температура повітря в суботу і неділю 10-11 градусів вище нуля. Вітер спокійний, хмари не ганятиме. У Кривоморозі та жовтих водах – обложні дощі, туман. Температура повітря не вище за 8-10 градусів тепла. Обидва дні одне й те саме. До уваги мешканців Кам'янського, Павлограда, Новомосковська. У вас дощ закінчиться в першій половині неділі, тож на цей час можна планувати якісь вуличні справи. Решту часу занудно литиме аж до вівторка. Температура повітря 7-11 градусів тепла, тиск атмосфери у межах норми. Можна було б сьогодні розповісти вам про День усіх святих або Геловін, але що я можу про нього сказати нове? Ви і так усе знаєте. Якщо змерзнете і захочете затишку, заходьте до наших друзів з першої австралійської кав'ярні «Ос». Там будуть і жахалочки, і смаколики. Отже, не сумуйте, не хворійте, зустрічайте листопад поблажливо, бо він щось явно не в гуморі. Дякую за увагу, до побачення. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!